Перспективний план формування територій об'єднаних територіальних громад має спиратися на індекс їхньої спроможності, зазначила керівниця апарату Запорізької обласної державної адміністрації Зінаїда Бойко. Саме зараз ми повинні опрацювати і визначити, дати оцінку кожній створеній громаді, кожній перспективній громаді, яка визначена в планах кожної області, в першу чергу на предмет її спроможності. Бо сама реформа децентралізації, вона націлена на те, щоб в Україні і в Запорізькій області в цілому були створені спроможні громади, які здатні надавати всі послуги, які передбачені за законом на кожній території в органах місцевого самоврядування. За словами Зінаїди Бойко, серед критеріїв спроможності ОТГ, відповідно до методичних рекомендацій Міністерства розвитку громад, чисельність населення, дітей шкільного, дошкільного віку, площа території та індекс податку спроможності. На засіданні щодо кожної об'єднаної територіальної громади розглянули результати аналізу їхньої спроможності. Проаналізований рівень спроможності говорить про те, що Більмацька об'єднана громада має рівень спроможності високий, індекс 4,2, Камишзарянська – середній, 3,4 рівень спроможності, Смирнівська – 3,8, незважаючи на те, що трошки нижча кількість населення, і Новоукраїнська – 2,8, він більше наближений все ж таки до низького. Нашою пропозицією є об'єднання Новоукраїнської сільської з Більмацької селищної об'єднаної територіальної громади в майбутньому. І таким чином, коли ми розрахували рівень спроможності великої вже громади Більмацької, вона має вся рівень спроможності високої з індексом 4,2. Розумію, що по населенню у нас дуже мало і дітей мало, а по останнім показникам у нас більш-менш нормально. Тому я і виражаю бажання нашої громади, щоб нас не об'єднували. Може, як ото кажуть, на перспективу. За словами голови Преображенської об'єднаної територіальної громади, вона була однією з перших в Запорізькій області. На сьогоднішньому етапі розвитку України є перспектива на майбутнє щодо укрупнення громад. Ми це розуміємо. Але на сьогоднішній день є громади невеликі, але самодостатні. І на мій погляд, потрібно дати цим людям, які живуть в цих громадах, щоб був перехідний період. Я так думаю, що рік, два-три, зробити тільки то критерії щодо покращення спроможності громад. В тому разі, якщо ці критерії не будуть покращуватися, вони добровільно підуть на об'єднання. Поставить критерії, що потрібно зробити там збільшити численність, більше спроможності, фінансову ефективність. За словами президента Асоціації ОТГ Запорізької області Олега Кузьменка, завершальний етап реформи децентралізації планують впровадити до кінця цього року. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.